Військовослужбовець Ігор Заморос потрапив у полон до рашистів у червні 2022-го. Той день мама бійця згадує як страшний сон. Я його знайшла зразу через два дні. Викинули росіяни відео, і я так дивилася на то відео. Їх було 41 чоловік, вони стояли в якомусь підвалі, в коридорі. І я то відео дивилася, може, 100 раз. Аж тоді я вже сказала, що мій син. За два роки полону надія на те, що Ігоря справді зможуть обміняти, у рідних вже не було. Хоч би раз почути голос, більше нічого не хочу, але хочу почути то слово. Все змінив щасливий дзвінок. Сина обміняли. Ігор вдома. Плач, крики були, ну так. Це все, що мрілося, щоб поїхати додому. Дітей вони вже настільки помінялися, як-не-як, немало часу пройшло. Ну, все добре. Все буде добре. Перемога за нами. Україна вистоїть. 24 лютого з полону до Тернопільщини повернувся також Володимир Боднар. Зустрічати героя приїхала матір. 31 січня їхала на ринок і, каже, до мене перезвонили, каже, той, полонених ви, знаєте, відпустила. Я думаю, напевно, що мого сина не випустили. Але прийшла в магазин, купляю, і дзвонять до мене з координаційного, каже, ваш син повернувся з полону. Я почала дуже плакати. Про що найбільше мріяли, коли буде в полоні, що хотіли зробити? Побачити рідних, обійняти їх. Нагадаємо, щоб повідомити Національне інформаційне бюро при Мінреінтеграції про потрапляння людини у ворожий полон, потрібно зателефонувати на цілодобову гарячу лінію за номером 1648 чи скористатись чат-ботом у Telegram або Viber. Також можна заповнити онлайн-форму на сайті НІБ. Для дзвінків за кордону діє номер +38 044 287 81 65.